Українські правоохоронці відкрили кримінальне провадження через атаки на сайти двох банків: Міністерства оборони та Збройних сил. Нагадаємо, 15 лютого неможливо було зайти на офіційні сайти. Також перестав працювати мобільний додаток Приват 24 Атаки зазнав і зазнав його щодбанк. Робоча група з фахівців, основних суб'єктів національної системи кібербезпеки, вживає усіх необхідних заходів для протидії та локалізації кібератаки.